Чи знаєте ви, що мода стосується не лише одягу чи інтер'єрів, але й ялинок? Як стильно прикрасити новорічне дерево, що у тренді, і чи можна купити це на звичайному базарі? Наші журналісти розкажуть і покажуть. Неважливо, жива чи штучна. Головне, аби обрання ялинки відповідало символу нового року, розповідають дизайнери. 2021 – рік металевого бика, а ця тварина не любить занадто яскравих кольорів. Тільки два цвіти основних. Це може бути красний, золотий, там, зелений, срібристий, синій. Прикрашати ялинки найкраще іграшками, зробленими власноруч. Самий длинний тренд, який взагалі може бути существувати. Це хендмейд, це, якщо є діти, це якісь милі речі, які будуть зв'язані, ну, вот з їх дитинством, потім будуть передаватися через покоління. Вот. Ну і природні матеріали, це вплоть до того, що можна ялку украсити мандаринами, яблуками, це буде красиво. Щодо європейських модних тенденцій, то тут панують пастельні кольори – білий, платиновий, димчастий, пурпуровий, малиновий чи бузковий. Та у переважної більшості українців головні декоратори – діти. Вони за модними тенденціями стежать, обирають прикраси до настрою. Золото красне, да. Гірлянди яркі. Я її нарядив жовто-синім і зеленим. І ще там є ігрушки, лошадки отакі і Дід Морози стеклянні. Прикрасити новорічну ялинку відповідно до модних тенденцій – задоволення не з дешевих. Декор може коштувати від тисячі гривень і до п'яти, та навіть дорожче. Все залежить від фінансових можливостей. Та чи можна прикрасити ялинку бюджетно і модно водночас? Йдемо по відповідь на базар. На цьому ринку в середмісті Івано-Франківська можна обрати прикраси і за кольором, і за розміром. Продавець Віктор запевняє, в нього представлені всі наймодніші новинки. Цьогорічний тренд – в'язані іграшки та прикраси у вигляді квітки. Все, що модно, це у нас от з-за кордону привезено от всі іграшки. Оце наймодніший цьогорічний кольор, кольор шампаню, темніший і світліший. Ну от такі квіти. Та все ж більшість прикарпатців, кажуть продавці, надають перевагу традиційним кулькам. Саме ходове – білий кольор. Дуже популярний. Люди замовляють білий колір. В основному одягають теплі кольори. Комплекс тканих іграшок обійдеться мінімум в 2000 гривень. Тому більшість обирає бюджетний варіант з пластику. Середнього розміру кульки в поєднанні з декором. Цьогорічна новинка – листочки у вигляді папороті і ніякого дощика. Дощик – це не дуже. Більше тепер квіти отакі беруть. Листочки такі. Самі ж покупці кажуть, більше орієнтуються не на модні тенденції, а на власний гаманець та смак. Пан Ігор трохи дощику таки прикупив. А от ялинкові прикраси не змінює вже 40 років. Це для душі, для себе. Традицією для українців стало ще й прикрашати ялинки символу Нового року. Тому найбільш ходова новорічна іграшка – кульки із зображенням бика. Жан Дучак, Олена Мендалюк, Зиновій Автонас, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер».